У рамках соціального проєкту «Живи та працюй в Україні» Державна служба зайнятості організувала всеукраїнський ярмарок вакансій одночасно у понад 30 містах, в тому числі в Миколаєві. Детальніше розповість Євгенія Голубова. Акція відбувалась у гіпермаркетах з великою кількістю відвідувачів. Тут роботодавці шукають людей на 70 вакансій. Серед них продавці, касири, охоронці, кухарі, прибиральники, водії та інші посади. Це дає змогу, як на будь-якій ярмарці вакансії, поспілкуватися людям, шікаючим роботу, або в яких вже є робота, але хочуть знайти кращу роботу, прийти і поспілкуватися з роботодавцем персонально та отримати ті послуги, які надає служба зайнятості. Під час заходу городяни мали можливість переглянути відкриті вакансії не тільки супермаркетів, а й скористатись базою служби зайнятості по області. Ті, кого зацікавила певна робота, одразу мали можливість поспілкуватись з роботодавцем віч-навіч. Анна Малиновська на обліку у службі зайнятості майже рік. До цього працювала, проте після декрету жінку звільнили. По образованию психолог, но последние 6,5 лет работала в инспекции по подготовке к дипломированию моряков в Николаеве. Всю свою сознательную жизнь, конечно же, работала, потому что в наше время очень сложно обойтись без работы. Вони просто приходять, знайомляться з вакансіями, вони мають можливість безпосередньо поспілкуватися з роботодавцем, заповнюють запропоновану підприємством анкету. Залишають її тут, спілкуються з роботодавцем, з представником роботодавця, відділ кадрів, спрямовується до відділу кадрів для подальшої співбесіди. Окрім сприяння в пошуку роботи, фахівці служби зайнятості надавали консультації, допомагали містянам скласти резюме та проводили профорієнтаційні тестування. Загалом ярмарок відвідали понад 200 миколаївців. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини.